Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И в следующем часе мы планируем обсудить очень много новостей, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Давайте подключим сейчас к нашему эфиру политолога Андрея Шкиля, который с нами сейчас на прямой связи из Франции. Витаю. Витаю навзаєм. Витаемо. Да, давайте начнем со следующей новости. В пятницу, как вы знаете, состоялась инициированная Российской Федерацией по формуле Арии неофициальная видеоконференция Совета Безопасности ООН. В конференции, значит, приняли участие представители оккупированного Крыма, а именно пропагандист Александр Макарь, депутат оккупационного горсовета Бахчисарая Эрвин Мусаев, представитель так называемой украинской общины Крыма Анастасия Гритчина и заместитель оккупационного муфтия Эсадуллах Баиров. Давайте сейчас послушаем, что они говорили о жизни в Крыму, и начнем нашу беседу. Ми закликаємо світову спільноту приїхати до Криму та побачити усе на свої очі. Українська сторона створює транспортну, енергетичну, продовольчу блокаду, а західний світ це підтримує. На мою думку, це безглуздо. Чому Європа не дає візи? Чому Європа не дає можливості розказати про життя в Криму міжнародній спільноті? Чому слухають дві сторони, але не слухають нас? Чому? Тому що ми зробили свій вибір. Він не усім подобається, але це наш вибір, наше рішення, яке має історичні підстави. Приїдьте до Криму і запитайте звичайних людей. Хотел бы поговорить о мнимом ущемлении прав человека в Крыму, о котором неоднократно заявляла украинская сторона. В российском Крыму проживает 175 национальностей, зарегистрированы и работают много разных национально-культурных автономий. Мы вместе празднуем национальные и религиозные праздники друг друга. Вместе работаем над сохранением и развитием культурного наследия всех народов, проживающих в Крыму. У нас активно работают национальные средства массовой информации. Это и крымско-татарский телеканал «Миллет», и радио «Ватан Седасы», украинский интернет-ресурс «Переяславская Рада», периодические издания крымско-татарские «Яны Дунья», «Мирабай», «Елдыс», немецкая «Хофнунд», греческая «Таврика», болгарский «Вестник» и другие. На территории Крыма успешно работают более 400 средств массовой информации. Крымчане всех народов и национальностей желают Крыму мира и процветания. И мы поверили в возможность этого процветания в 2014 году. И сейчас видим успешные плоды процветания Крыма. Строятся новые инфраструктурные и социальные объекты, реконструируются старые архитектурные и культурные памятники. Действительно, Майдан и пазл сложился в один такой домик, когда мы должны были оборонять Крым, о том, что мы не могли пустить сюда поезда дружбы, которые ехали к нам. Крымчане оборонялись и не хотели допустить второго Майдана в Крыму. Почему вы, коллеги, забываете о том, что в Крыму было создано ополчение из обычных простых людей, которые хотели оборонять Крым от Майдана, от националистов, которые могли прийти к нам, на нашу землю? Почему, если Украина хочет вернуть обратно Крым, делает все возможное, чтобы настроить против себя крымчан, отключая воду, отключая свет, придумывая какие-то небылицы, что происходит в Крыму? Потому что Украине не нужны крымчане, не нужны люди. Украине нужен сам Крым как земля. Северокрымский канал и вода, которая туда поступает из Днепра, это не вода единственной страны Украины. Funny to hear cliches about the Crimea. У мене нема слів описати ті кліше, які говорять про Крим. Татари живуть в Криму. Після референдуму ми провели свій політичний конгрес «Курултай», на якому вирішили, що кримські татари залишаться в Криму і вчитимуться жити в нових реаліях. Як зараз кримські татари живуть в Криму. Вони живуть добре, підчиняючись правилам гри. Всі знають, що треба робити, щоб усі їх права були дотримані і бути рівноправними членами спільноти. Сьогодні кримські татари мають усі можливості розвивати та підтримувати культуру та традиції та примножувати їх для наступних поколінь. Є багато звинувачень, що в Криму відкриваються справи проти мусульман за їх релігійні погляди, що наші опоненти намагаються довести. Вироки проти мусульман – це не більше, ніж кримінальні справи проти фанатиків партії Хізбут Тахрір, партії, яка заборонена в країні з 2003 року.
Ну что ж, Андрей, вы услышали их синхрон. И вообще, как вы думаете, как так получается, что крымские коллаборанты, люди, которые работают в оккупационных структурах, вот тут вот какая-то тут украинская община Крыма, это вообще какой-то сюр на территории Украины, какая-то украинская община, украинская диаспора, да? И им дают слово на такой международной площадке серьезной. Ну, це біда Організації Об'єднаних Націй, що вона не може відрізнити зерна від лушпиння. Бо це таке, знаєте, було совєтське пропагандистське лушпиння. Тобто з кожної взяли по одній людині, там, чи треба було відібрати за класовими принципами, там, лікаря, міліціонера, ще когось, всім жити добре, всі задоволені, одна тільки Україна їм воду не дає і заважає жити. Українська община Криму, це взагалі це прекрасна особа, яка сказала ключову фразу: якщо Україна хоче повернути собі Крим, то вона має щось там робити. І це, я думаю, що на таких ключових фразах має будуватися контрзаходи України в Організації Об'єднаних Націй, щоб роз'яснити, що насправді їх використовують, тобто ООН використовують для того, щоб впливати на процеси в самому Криму. Це ж більше робиться для внутрішньоросійського і внутрішньокримського споживання ця реклама. Я не думаю, що на когось в Організації Об'єднаних Націй це повпливає. Це розглядають деякі члени Організації Об'єднаних Націй як дружню послугу Росії. Так само, як співпрацівники російських партійних структур і Кремля, які проживають в Європі, роблячи візити до Криму несанкціоновані, вони це розглядають не як підтримку населення Криму чи окремих громадян його, вони це розглядають строго як підтримку Кремля. Тобто прогнутися трошки перед Кремлем, отримати преференції і таким чином розвивати далі своє політичне життя. Погано і дуже ганебно, що Організація Об'єднаних Націй, скажімо так, дала можливості послугуватися собою як другом Кремля, як корисним ідіотом, на превеликий жаль. І тут потрібно використовувати цю, скажімо так, цей негативний сценарій, який відбувся. Це негативна картинка, яку бачили всі, але, можливо, не всі зрозуміли. От української делегації завдання, української держави, української міжнародної всієї спільноти донести, завданням є донести до відома усіх політичних сил, до організацій, до Організації Об'єднаних Націй, до політичних груп представлених там, до країн, які представлені, до національних делегацій, правду про те, чому це з'явилося. І як Кремль використав ООН для того, щоб продемонструвати лояльність ООН до Кремля. Тобто це таким чином демонструвалося. Це був головний посил цих всіх виступів. Будь-які звернення чи то до України, чи до окремих мешканців Росії, це були тільки зовнішні видимі процеси. Насправді невидимі і процес, який ми побачили, почули. Ну вот то, что вы слышали, вот эти заявления, это ведь не заявления этих людей, они просто ретранслировали вот тезисы ФСБ, по большому счету. Звичайно, це була розіграна по картах комбінація, тобто вони читали там, я так розумію, з екранів, то, що їм там написали, перераховували незрозумілі речі, якісь там видання. Як може кількість видань різними мовами стверджувати про те, що немає переслідувань за релігійною, національною чи будь-якою іншою ознакою? В Совєтському Союзі виходили купа різних видань, а політичних в'язнів було повні гулаги, були набиті політичними в'язнями і політично переслідувалися усі інакше думаючі. Тому все те, що вони там за ФСБшними і кремлівськими нотами наспівали на цьому ефірі, воно в принципі не сприймається в українському суспільстві навіть тими особами, тими людьми, які десь симпатію ставляться до Москви і Кремля. Тому що такого чину пропаганда, такого штибу пропаганди вже не працює в Україні. Ганебно, що вона була задемонстрована на цьому відеомостові, тобто за участю Організації Об'єднаних Націй. Тобто це ж не просто відеоміст, це офіційна частина процесу роботи Організації Об'єднаних Націй. І властиво тут, на превеликий жаль, ціле НАТО зіграло роль корисного ідіота. Вот вы сказали, что Украина всеми способами должна этому противостоять российской пропаганде на международных площадках. Тогда возникает вопрос, считаете ли вы правильным действие Украины, которая бойкотирует вот такие видеоконференции? Может, стоит участвовать и как-то апеллировать?
Ні, бойкотувати це однозначно, тому що не може бути ніяких конференцій з представниками окупаційної влади. Якщо Україна буде брати з ними участь в спільних конференціях, будь-яких заходах, навіть в рамках ООН, це буде одним з кроків до визнання цієї влади, до визнання окупації, до незворотності процесів. Ну, Але протистояти треба в інший спосіб. Тобто треба працювати, от як ви, наприклад, працюєте, тобто роз'яснюючи, але це роз'яснення має бути не на рівні журналістів, не на рівні, бо це одна частина. Друга частина має працювати вже на рівні офіційних листів, офіційної роботи, тяжкої, наполегливої роботи Міністерства закордонних справ. Це вони мають працювати. Має працювати з цього приводу президент, не впливати на процеси стосунків, погіршення, покращення між Сполученими Штатами, публікування в різних підборах, а чітко вибудувати механізм стосунків з Організацією Об'єднаних Націй, організувати врешті-решт свою пропозицію, своє бачення виходу з ситуації. Бо я не знаю, чи, наприклад, український президент і український МЗС має новий сценарій розвитку подій, яким чином повертати окуповані території, в який спосіб, яким чином діяти. І ця стратегія, я думаю, що настав час, рік президентства, рік нової влади, настав час для презентації стратегії повернення окупованих територій. Вот вы сказали... З наголошенням окупованих, тобто це окупована територія. Вот вы сказали, участие украинской делегации вот в такой видеоконференции являлось бы признанием оккупации Крыма. А вот участие там европейских послов не легализирует аннексию? Це легалізує так само, як і візити делегацій до Криму. Тобто мають бути такі ж самі наслідки. Якщо депутати національних зібрань Франції поїхали в Крим і стали персонами нон-грата, то я не розумію, чому українське Міністерство закордонних справ і українська держава не має діяти в адекватний зворотній спосіб щодо послів і голів делегацій НАТО, які брали участь у такій відеоконференції. Можливо, це не заборона в'їзд на території, бо вони не порушили візових законодавств, але тим не менше ноти у тим Міністерством закордонних справ національної делегації, котрих вони представляють в ООН, було б дуже на місці. Дуже було б вдалим кроком. Я вважаю, що це і мало би зробити і Міністерство закордонних справ України, и тобто Офис президента в том числе. Ну скажите, а вот не дискредитирует ли это действие Российской Федерации Совет Безопасности ООН как организацию поддержания мира и безопасности? Звичайно, це не просто дискредитація. Я наголошу, що тут ООН і ті представники Організації Об'єднаних Націй зіграли роль ось людей, які намагаються своїм прогинанням заслужити увагу чи симпатії Кремля. Тобто я не знаю, чи їм це потрібно. Зачем це їм нужно? Але я думаю, що це потрібно тим, хто їх до цього штовхав. Тобто якісь оточення, треба подивитись і добре проаналізувати партійну належність тих делегацій, які ті держави, які вони представляють. Хто при владі зараз? Яким чином це координується з їхньою позицією на міжнародній арені держав, які вони представляють, і таке інше. Тобто це та робота, це те домашнє завдання, яке має зробити Україна. А дискредитація вже відбулася. Просто про це треба наголосити не тільки в ЗМІ і в пресі, а зі сцени чи з найвищої трибуни Організації Об'єднаних Націй. Має бути окрема доповідь, підготовлена українською делегацією, де чітко засвідчити, що ось ці люди, які брали участь у легалізації окупаційної влади, причетні таким чином до розгортання і розгоряння конфлікту на території окупованій, тимчасово окупованій Російською Федерацією. І тільки такою має бути заява, і тільки такими мають бути абсолютно однозначними, тобто державницькими мають бути кроки української влади з цього приводу. Ну вот один из выступающих там коллаборантов, вот пропагандист Александр Макар, несколько раз приглашал европейцев, европейских парламентариев на территорию временно оккупированного Крыма. Вот, дескать, приезжайте, посмотрите сами, как нам тут живется. Вот не случится ли так, что мы действительно европейских парламентариев снова увидим в Крыму, как когда-то мы видели представителей немецкого Бундестага, да, из альтернативы для Германії в Криму? Я думаю, що зараз ближче вже до виборів європейських поїдуть. Ну, на жаль, поїдуть. Треба віддати належно, тому що є, наприклад, у Німеччині альтернативна для Німеччини. В Франції є
Національний фронт, зараз він перейменувався в національне об'єднання, але не помінялися пріоритети і орієнтації на Москву. Ну не забувайте, що, наприклад, тобто пригадаємо собі, що 9 мільйонів на виборчу кампанію Марін Ле Пен проти Макрона, президентської виборчої кампанії, дала Росія офіційно. Банк Малофеєва з Чехії перерахував на підтримку цієї особи такі гроші. Ну то ясно, що вона має депутатів Європейського парламенту, депутатів національних зборів Франції. Ясно, що не всі вони поділяють точку зору співпраці з Москвою і роблення, і не всі будуть робити з себе корисних ідіотів Кремля, але якась частина людей може здійснити візит на її особисте прохання перед виборами, коли будуть знову потрібні гроші. Наприклад, перед виборами муніципальними, які будуть у Франції в кінці червня. До цього треба бути готовими і грати на упередження. Потрібно працювати з владою. Треба щільніше працювати з цього приводу з депутатами національних зборів. Там дуже велика делегація, дуже непогана група дружби Україна, Франція і в Німеччині, я знаю, така сама картина в Британії. Треба активніше залучати парламентські механізми впливу на тих осіб, які використовують свій депутатський мандат для того, щоб посилити позиції власної, фінансові позиції власні і власної партії, але з іншого боку грати на розбрат і підтримувати окупантів в Криму і на Донбассе. Но вы вот упомянули Марин Ле Пен, и вот действительно во время предвыборной кампании Французской Республики про Марин Ле Пен говорили, что она занимает открытую, ярую, такую пророссийскую позицию, финансируется Кремлем и так далее. Но если посмотреть на Эммануэля Макрона, который стал президентом Франции, то ведь мы видим определенное сближение его с Путиным. Так, звичайно, і це одна з причин цих зближень. Є позиція виборців, які підтримали проросійську позицію Марін Ле Пен, і це вона справа. А зліва є у нас такий месьє Мераншон, який є крайній лівий, має трошки біля себе радників, колишніх громадян Росії, які радять йому ближче і тепліше мати стосунки з Кремлем. Ці впливають, виборці впливають на позицію президента. Не помінялися позиції Франції щодо однозначності оцінки цілісності України, щодо окупованих територій, щодо військових дій Росії на Донбасі. Не помінялася стратегія і не помінялося жодне гасло. Просто, на превеликий жаль, альтернативної думки про позицію в Україні, тобто української думки, Франції майже не чутно. Тому що тут працює Спутник, тут працює французькою мовою Спутник, Russia Today. Працюють в самому Парижі коло 5 постійних корпунктів із Росії. В Брюсселі плюс працює. Тобто вони інтенсивно впливають і вливають на голови і в вуха європейців свою позицію, свою точку зору. І це не може не мати незворотнього ефекту, не може мати результату. Тому цим продиктована, скажімо так, заяви і певні пози Макрона. Це не позиція, тому що вона не змінилася, і під час свого візиту до Варшави він на цьому наголосив. Він сказав пряма мова його. Ви думаєте, що я не розумію, хто такий Путін і чим займається Кремль? Просто я не бачу іншої альтернативи, ніж діалог, для того, щоб був мир в Європі. Я не пожертвую ні демократією, ні миром, ні стабільністю Європи для будь-яких ідей Кремля чи Путіна. Але тим не менше він мусить зважати на те, що йому треба буде знову переобратися, знову бути на майбутніх президентських виборах і зараз брати участь у місцевих виборах. А на жаль, настрої суспільства ось такі. Бо Марін Ле Пен же ж не з неба впала, вона отримала достатньо відчутну підтримку і під час президентської кампанії, і парламентської. Тому на це зважаю. Дуже дякую вам, спасибо большое. Андрей Шпиль, дуже дякую. Политолог Савол у нас был с нами на прямой связи из Франции. Ну, давайте перейдем к следующей не менее важной теме. С 2015 года Россия в аннексированном Крыму призвала в вооруженные силы около 22,5 тысячи человек. Об этом 25 мая сообщает Министерство реинтеграции временно оккупированных территорий Украины. Давайте послушаем цитату. Окупаційна влада на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і у місті Севастополі повідомляє про намір призвати до війська протягом весни-літа 2020 року близько 3 тисяч осіб, з яких близько 400 будуть проходити службу на території України.
Кримському півострові. Загалом з 2015 року Російська Федерація, порушуючи міжнародні зобов'язання держави-окупанта, призвала до Збройних сил близько 22,5 тисяч осіб. При цьому порушено близько 80 кримінальних справ проти осіб, які уникали призову до російської окупаційної армії. Згідно з міжнародним правом, діяльність держави-окупанта щодо призову населення Криму і Севастополя до лав Збройних сил є воєнним злочином. Ну, а с нами сейчас на прямой связи Дмитрий Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа». Пане Дмитрию, вітаю вас. Добрый день. Да, ну вот вы сейчас услышали заявление министерства по вопросам временно оккупированных территорий. Значит, около 22,5 тысяч крымчан призвали незаконно в российские вооруженные силы. Куда в основном отправляют крымчан служить? Ну, власне, в основному це Південний військовий округ. Варто зауважити, що, в принципі, за оцінками незалежних експертів, саме в 2020 році за будуть служити не 400 осіб, як зауважили Міністерство тимчасово окупованих територій, а власне планують направити проходження безпосередньо військової частини 3 тисячі мешканців Криму. І тут варто зауважити, що частина Південного військового округу – це фактично той самий округ, який веде агресивну політику, це здійснює військову присутність на тимчасово окупованих територіях Сходу України. От тут я погоджуюся з Міністерством окупованих територій про те, що є велика ймовірність того, що мешканці Криму будуть дійсно на теренах України, але мається на увазі окуповані райони Луганської і Донецької області в безпосередньо військових частинах, які афільовані в перші і другі армійські корпуси самопроголошених республік. Угу. Ну вот смотрите, призыв жителей незаконно аннексированного Крыма в российскую армию нарушает международное гуманитарное право. И об этом, кстати, неоднократно заявляли и в Европейском Союзе. Но когда вот это перерастет уже не просто с какого-то декларативного заявления в какие-то конкретные уже действия, если меры в виде санкций на Россию не влияют? Ну, знаєте, по великому рахунку, давайте пояснимо, про що йдеться. Дійсно, призов в Криму є порушенням 4-ї Женевської конвенції, стороною підписантом є якої, власне, Російська Федерація. Власне, там йдеться про те, що Російська Федерація має забезпечувати захист цивільного населення під час війни. Тобто держава-окупант не має права примушувати. Мається на увазі мешканців окупованого Криму, анексованого, я перепрошую, служити у власних своїх силах. Це є тим порушенням черговим з боку окупаційної адміністрації. Що відбувається? Ну, наразі, незважаючи на заяву євродепутатів і стурбованість країн Заходу, це, скоріше за все, знов-таки констатація чергова факту військових злочинів з боку Російської Федерації. Які будуть наслідки? Ну, по великому рахунку, якщо наразі в Європі початься розмови щодо можливості скасування санкцій проти Російської Федерації, і сама Російська Федерація задіяла по максимуму свою агентурну мережу і безпосередньо впливає на ці процеси, то в мене це викликає великий скепсис. Давайте згадаємо заяви, власне, німецької сторони, окремих політиків Німеччини про те, що, власне, Україні треба спочатку вирішити питання щодо окупованих районів Донбасу, а вже потім повертатися до безпосередньо питання повернення анексованого Криму. Які поради хотілося б дати українській стороні? По-перше, змінити модальність перемовин з країною-окупанта навіть в питанні звільнення мешканців анексованого Криму. Йдеться про те, що президентам запропоновано в нормандському форматі так звані два треки. Мається на увазі українці, які утримуються на окупованих територіях, і українці, які утримуються на окупованих анексованих територіях Криму і Російської Федерації. Так от пропозиція полягає в тому, щоб підвищити суб'єктність і відповідно повернути на міжнародну арену питання повернення анексованого Криму, треба розповідати про три модальності. Тобто список Крима має бути окремо від списку громадян України, які утримуються на території анексованого Криму. Це дозволить уникнути будь-яких політичних
юридичних колізій, пов'язаних з тим, що юрисдикція Росії розповсюджується безпосередньо на анексований Крим. Відповідно, в цьому питанні треба подавати, лобіювати на міжнародній арені питання щодо військових злочин країни-окупанта. На жаль, Росія не є підписантом Римського статуту, і, відповідно, будь-які звинувачення у військових злочинах на території Криму, окупованих районів Донбасу ми не можемо висунути в рамках Міжнародного кримінального трибуналу. Оце фактично зв'язує руки Україні. Але разом з тим тут варто і зауважити, що і сама Україна не є підписантом Римського статуту. Оце є недопрацювання українського політикуму і українських дипломатів. Ну, еще один вопрос относительно вот действий Украины. Вот почему до сих пор украинская власть, прошло ведь уже 6 лет, и каждый год призывают крымчан незаконно в российские вооруженные силы. Вот почему Украина до сих пор не создала для крымских ребят на материковой части Украины условия, учитывая специфику Крыма? И все-таки это же наш человеческий ресурс, тем более, когда идет война. Звичайно, це наш фонд. Власне, перше, що мали ми зробити, це розгорнути власне інформаційну кампанію щодо можливого призову влади Збройних сил України мешканців анексованого Криму. Відповідно, і поставили питання щодо соціально-матеріального забезпечення мешканців анексованого Криму безпосередньо на території вже України. На жаль, протягом останніх років, протягом цього року президентства Зеленського практично нічого не робиться в цьому напрямку. Ми фактично йдемо в фарватері російської політики, фактично визнаючи військову анексію оккупованного півострова. Ну, в этом направлении 5 лет, на протяжении 5 лет прошлой каденции тоже ничего не делалось. Абсолютно нічого. Ви знаєте, і ганебним є фактом те, що наразі навіть не розірвано дипломатичні угоди щодо визнання акваторії Азовського моря і, відповідно, Керченської протоки як внутрішнє море і двох країн, мається на увазі Росії і України, що дає можливість Російській Федерації постійно нарощувати свою військову присутність безпосередньо біля берегів анексованого Криму. Ба більше того, навіть останній той прохід українських кораблів, коли були захоплені в полон українські моряки, дозволив Російській Федерації говорити про те, що прибережні води, де були затримані українські кораблі, є територіальними водами Росії, спираючись саме на цей підписаний в 2003 році закон. І тут я хотів би окремо подякувати, власне, представникам кримсько-татарського народу, зокрема Рефату Чубарову, за їх принципову позицію в питаннях про продовження дії договору щодо квотування вилову рибу. Да, розподілення квот. Темою йде і інші теми. Але їх треба піднімати в комплексі. Дуже ганебно виглядає той факт, що на 6-му році війни досі існує до квотування вилову риби. І тільки позиція кримсько-татарських представників кримсько-татарського народу дає підстави говорити про те, що в Україні не забули про те, що Крим анексований, і відповідно він є невід'ємною частиною суверенної України. Ба більше того, наполягати на тому, що торгівельні відносини з країною-окупантом неможливі в умовах війни. Спасибо большое. Дуже дякую вам. Дмитро Снагирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа», був з нами на прямому зв'язку. Ну а сейчас с нами связался народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Василь Мокан. Он с нами на прямой связи. Витаю, пане Василь. Доброго дня. Да, посол Украины в Германии Андрей Мельник заявил, что недоволен тем, как Германия использует свои колоссальные ресурсы для того, чтобы аннексированный Крым дорого стоил Российской Федерации. Давайте послушаем посла. Неофіційна позиція полягає в тому, що давайте спочатку ми завершимо війну на сході України, а коли ми це зробимо, перед нами стоятиме інше величезне завдання – питання Криму, його звільнення, деокупація. Тоді говоритимемо про Крим. Моя відповідь дуже проста. Німеччина – найпотужніша держава, і вона як гросмейстер повинна вміти грати одночасно на двох шахівницях.
Стоит отметить, что 2 июня, вы знаете, состоится визит главы Офиса президента Андрея Ермака и главы Министерства иностранных дел Украины Дмитрия Кулебы в Германию. А вот каковы ваши ожидания от предстоящей встречи? Ну, по-перше, я хотів би підтримати позицію пана Мельника в тому, що дійсно насаджується така послідовність дій, що давайте спочатку вирішимо з Донбасом, потім повернемося до Криму. Я абсолютно підтримую ідею, що потрібно ці процеси проводити паралельно, і про деокупацію Криму потрібно продовжувати говорити на всіх можливих міжнародних майданчиках. Більше того, знову ж таки виникла ідея, і вона по своїй стратегічній спрямованості правильна, лобіювати на міжнародному рівні створення окремого переговорного майданчика, тому що саме по Криму, тому що в рамках існуючого переговорного майданчика, давайте говорити відверто, Мінські угоди не передбачають і не згадують Крим в принципі. Це дуже слабка позиція і недоопрацювання, коли Мінські угоди підписувалися. Тому лобіювання на міжнародному рівні переговірної позиції є правильною, по суті, ідеєю, я її підтримую і вважаю, що Німеччина у цьому плані могла би дуже істотно підтримати і допомогти Україні у просуванні цієї ідеї і реалізації на практиці, саме як дійсно найбільш потужна економічно і політична країна Європейського Союзу. Але треба також усвідомлювати, що для того, щоб ця ідея у перспективі дійсно стала можливою, потрібно заручатися підтримкою і Сполучених Штатів Америки, і проводити переговори з іншими країнами. Тому паралелити ці процеси обов'язково потрібно і не дати можливості відсунути якось і зробити другосортним, другорядним питання повернення українського Криму назад до нашої території. А как Западом нужно говорить про Крым? Вот как мы должны с ними говорить? Ну, президент Зеленський завжди повторює, що під час двосторонніх переговорів з лідерами він постійно питання Криму порушує. Але коли він це спробував зробити в рамках нормандського формату, то Росія, як завжди, блокує будь-які згадки, переговори і можливість дискусії на предмет півострова Криму. Тому мені здається, що на всіх двосторонніх зустрічах, на всіх міжнародних майданчиках, ООН, чи це ПАРЄ, чи це будь-які інші заходи, де офіційно представлена Україна делегацією чи окремими представниками, потрібно ініціювати і просувати питання деокупації Криму. Тобто ми маємо займати проактивну позицію, перше. Друге, це те, що в рамках наших повноважень у різноманітних міжнародних інституціях ми можемо виходити з ініціативами відповідного проведення різних заходів. Ота як провокативний захід провела Російська Федерація на базі ООН, ви знаєте, що було недавно, так званий круглий стіл проводився. Так само може наша держава виступати, тому що ми в цьому в першу чергу зацікавлені. Ну і ясно, що це дипломатичні, можливо, навіть часто неофіційні переговори, роз'яснення, пояснення, тобто використовувати всі можливі засоби і інструменти для того, щоб ця проблема звучала і щоб просувалася ідея все-таки міжнародних дипломатичних переговорів. Тому що от я особисто, як народний депутат, як громадянин України, складно собі уявляю і навіть, можливо, не допускаю якісь варіанти, наприклад, військового повернення, тому що це на даному етапі, мені здається, найменш ймовірний сценарій. Тобто все-таки в основі лежить політико-дипломатичний. І якщо по Донбасу більш-менш напрям на даному етапі зрозумілий, то Крим, обговорення навіть теоретично якоїсь моделі Росія блокує. Відповідно, нам потрібно заручатися підтримкою всієї, скажімо так, світової цивілізованої спільноти и тиснути коллективно на Росію. Іншого шляху я на данном этапе пока что не бачу. Но это же не только даже на международных площадках, даже внутри страны. Вот вы сказали, что выдвигается на первый план тема Донбасса, тема войны на Донбассе, а потом уже Крым. И очень была показательной пресс-конференция президента Зеленского, когда на протяжении 3-часовой пресс-конференции не прозвучало вообще ни одного вопроса про Крым. И только тогда, когда уже было завершение этой пресс-конференции, нашему телеканалу
каналу АТР все-таки удалось взять в руки микрофон и спросить, задать вопрос президенту относительно временно оккупированного Крыма. Хотя на протяжении всей конференции вообще Крым не звучал. Почему внутри страны даже такая ситуация, что Крым просто исчез с информационной повестки дня? Я думаю, що це завдання не тільки влади, не тільки нас, як народних депутатів, але й засобів масової інформації. Я абсолютно з вами погоджуюся, що, дякуючи вашому каналу, це питання прозвучало, відповідно прозвучала від президента відповідь, тому що він відповідав на прес-конференції на ті запитання, які йому задавали журналісти. Але внутрішньо державна дискусія, вона, по-перше, не ставиться під сумнів, що Крим – це українська територія, яку потрібно повертати. Так? Дискусії точаться навколо того, як це робити. Я думаю, що дуже сильно поглибити ці дискусії і стати таким своєрідним каталізатором можуть законодавчі ініціативи. Такі як, наприклад? В тому числі, наприклад, які передбачають внесення змін до Конституції з приводу національно-територіальної автономії. Про те, що багато і часто можна почути серед колег, але те, що ще не стало реальністю у вигляді конкретних законодавчих ініціатив. Мені здається, що якщо би така ініціатива зараз виходила і саме від глави держави, у діалозі, в контакті з кримсько-татарським народом, з представниками і народних депутатів, мені здається, що це б дуже суттєво змогло інтенсифікувати цю, принаймні, внутрішню державну дискусію и дать якийсь певний поштовх и на международных майданчиках. Вы знаете, президент Зеленский встречался с представителями крымскотатарского народа, с лидерами, с представителями Меджлиса, и по завершению этой встречи приняли решение создать рабочую группу, которая будет заниматься проблемными вопросами, и в том числе и вопрос изменения в Конституцию Украины, крымскотатарской национально-территориальной автономии. А в случае, если законопроект о внесении этих поправок в Конституцию будет внесен в Верховную Раду, как много голосов она наберет? Она наберет конституционного большинства? Я думаю, що враховуючи важливість деокупації Криму, це питання буде якраз тих, які мали би підтримувати, якщо не всі, то абсолютно більшість фракцій парламенту і народних депутатів. Питання в тому, що відповідні напрацювання вже були готові, їх зараз треба провести аудит, доопрацювати і вже реалізувати у вигляді законодавчої ініціативи. Перше. Друге, я думаю, що говорити про реальну кількість можна буде тоді, коли, знову ж таки, будуть проведені дискусії серед народних депутатів. Як мінімум 226 воно би мало точно набрати. З приводу 300, я думаю, що питання, це так само, знаєте, це різні сфери, різні проблеми, але говорили також на початку каденції Верховної Ради, що 300 голосів не збирає ініціатива обмеження депутатської недоторканності. Але, як ми побачили, вона набрала набагато більше 300 голосів, тому що навіть ті депутати, які сумнівалися, побачили колективну підтримку такої ідеї і голосували за. Я думаю, що десь схожий ефект може спрацювати і саме в питанні национально-территориальной автономии Крыма. Ну вот вы отметили выше, и на пресс-конференции Зеленский говорил о том, что пришло время создания какой-то международной площадки, на которой непосредственно бы обсуждалось восстановление суверенитета Украины над Крымом. Вот в каком формате, в каком составе вы видите вот этот майданчик? Какие страны, по-вашему, должны присутствовать на этой международной площадке? Как это должно выглядеть? Какие страны должны там принимать участие? Дивіться, я би почав, і в принципі це робиться, але поки що не дає результатів з того, щоб міжнародною такою коаліцією за деокупацію проти Росії, за те, що вона там порушує права людей, все-таки змусити для початку росіян пустити на територію півострова правозахисні організації, місію, можливо, Червоного Хреста, тому що російська окупаційна влада, вона абсолютно не дотримується прав людини на території півострова. В першу чергу це стосується кримських татар, які там супротив продовжують чинити окупації Російської Федерації. З цього потрібно почати. Щодо міжнародного майданчика, то чим ширше буде
представництво там можливо краще, тобто це може бути залучення як і тієї ж самої Франції, Німеччини, як європейських представників, а може це бути консолідована позиція всього Європейського Союзу у вигляді їхнього представника. Так само і добре б було залучення таких країн, як і Сполучені Штати Америки і Великобританія, але хто би там не був представлений, нам потрібно заставити Росію піти на такий переговорний процес, тому що без її згоди діалогу ніякого не вийде. А на даному етапі вона навіть в теорії не хоче розглядати будь-які переговори на цю тему. Тому це може бути, в тому числі я чув частину вашої дискусії з попереднім доповідачем, спікером, це частково можна добиватися і продовження санкцій, тому що я все-таки схиляюсь до думки, що вони діють, хоч і не так ефектно і швидко, як би цього хотілося, але вони діють. Не забуваємо про проблему гострого дефіциту води, прісної води і водопостачання в Криму, що можна також використовувати як певний інструмент тиску, впливу. І ще раз повторюю офіційну позицію зараз влади: жодної подачі води до Криму до моменту деокупації бути не може. Тобто насправді провести аудит цих реальних інструментів і за рахунок міжнародної підтримки продовжувати тиск на Росію, щоб принаймні цей діалог розпочати. Дуже дякую вам, пане Василію, дуже дякуємо. Василь Мокан, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был с нами на прямой связи. Ну а с нами сейчас на прямой связи политолог Микола Давидюк, он уже нас слышит. Пане Микола, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну вот сейчас народный депутат Василь Мокан со «Слуги народа» упомянул тему санкций. Вот я бы хотела отметить, что бывший глава Министерства иностранных дел Украины Павел Климкин заявил, что Россия прилагает огромных усилий для отмены западных санкций в отношении Крыма. Давайте послушаем его цитату. Росія якийсь хрестовий похід оголосила проти санкцій, наймає консалтинг, лобістів, журналістів. Путіну з його проблемами, які нашаровуються і стають складнішими, потрібні перемоги. А пом'якшення санкцій – це і внутрішньополітична перемога, і зовнішньополітична перемога. Інших перемог найближчим часом у нього не буде. І реально росіяни битимуть в цю точку дуже послідовно. Але кримські санкції 100% працюють. Вы замечаете вот эти усилия Российской Федерации в направлении послабления вот этих санкций западных по Криму? Дивіться, послаблень точно немає, і будь-який політик, який потрапляє на територію Криму несанкціоновано, він несе як мінімум політичні покарання, він несе як мінімум покарання інформаційні і медійні. Європа слідкує за тим, щоб їхній бізнес не працював на території Криму. Європа слідкує за тим, щоб інвестиції туди не надходили і вироблені товари теж не продавалися на європейських ринках. Тому насправді Європа зі своєї сторони дотримується. Не завжди дотримуються так звані українські політики, які дуже часто підпрацьовують на Кремль, які ще більше зазивають зняти з Росії санкції. Це правда, але позиція держави Україна, вона стала. От ми постійно як держава наголошуємо, що ці санкції потрібні і це варто продовжувати робити. А пан Клімкін правий в тому, що тут одразу бінго для Росії, одразу дві перемоги, і внутрішня, і зовнішньополітична, і дійсно вони за цим будуть бігти. В них зараз великі втрати на ринку енергетики, падіння ціни на нафту. Це однозначно колосальний удар по бюджету Російської Федерації і по фонду благосостояння, тобто який за 2 роки так проїсться дуже швидко. Росія не змогла адекватно реагувати на виклики пандемії коронавірусу. Надзвичайно велика смертність, причому офіційна статистика це ще й не визнає, тому велика кількість керівників, в тому числі на місцях, не може адекватно приймати рішення. Про центральний уряд ми взагалі не говоримо, якщо вже навіть прес-секретар Путіна захворів, Путін захований в Халабуді, десь підземелі. Мішустін тільки що виписався, теж хворів. Тобто, дійсно, розповсюдження йде більше, ніж в Швеції, яка офіційно начебто і взагалі не бореться з коронавірусом, а сказала, що ми будемо жити в стабільному режимі. Тому Росія несе великі втрати і якраз таки відігруватися будуть хотіти за наш з вами рахунок. Тому зняти санкції – це задача номер 1. Але ця задача стоїть ще з 2014-2015 року, коли ці санкції наклали. Я пам'ятаю неодноразові візити в Брюссель, де російські лобісти, в тому числі з паспортами Італії, Греції, Угорщини,
ходили, розповідали, яка Україна погана, як треба знімати санкції, як треба росіянам давати доступ на ринки Європи, а Європі давати доступ на російські ринки. Але поки що Європа дійсно демонструє стратегічне партнерство і говорить чітко і ясно юридичною мовою, що принципи важливіші, ніж гроші. Тому якраз таки маю всю надію, що і далі це буде зберігатися, не буде розділення кейсу окремо Крим, окремо Донбас. І якраз таки Російська Федерація, як окупант української території, буде все-таки нести покарання. Но вот та история с санкциями, с нынешними санкциями, это же долгосрочная история. Мы же не добиваемся, уже прошло 6 лет, да, желаемого результата в виде освобождения наших территорий пока что нет. Почему, как вы думаете, Запад не идет на более радикальные меры? Це Захід зараз зайнятий виключно своїми проблемами. Вибори в Сполучених Штатах, пандемія коронавірусу, економічний спад, європейська проблема лідерства. Тобто зараз ми, як держава, як Україна, наше політичне керівництво, вони не роблять достатньо, щоб проблема Криму і Донбасу була хоча б в топ-3, топ-5 проблем на європейському чи американському континентах. Вони не допрацьовують, вони не роблять достатньо, а вони для галочки проводять зустрічі в форматі там нормандському, але це не для того, щоб звільнити територію, а це для того, щоб поспілкуватися з росіянами. І європейці дуже часто виглядають такими запрошеними гостями, які не розуміють, що вони там роблять. Ми не використовуємо наповну всі сили, всі потужності, які може дати Європа, які може дати Сполучені Штати. Ну скажите, если бы, допустим, вот такая ситуация возникла бы на Балканах, то она бы была бы решена гораздо жестче со стороны наших европейских и американских союзников? Давайте не порівнювати український кейс і балканський кейс. Скажімо так, той кейс вже пішов в минуле. Нових давайте краще туди не притягувати навіть на словах, тому що регіон надзвичайно складний. Як би реагувала Європа, якби це, наприклад, було навіть не на Балканах, а в будь-якій іншій країні, яка входить в ЄС чи в НАТО, ми навіть не знаємо. Світ помінявся з 16-го року, з 14-го року світ просто змінився. І зараз говорити про те, як би Європа відреагувала, ми не знаємо. Ми не знаємо, як Європа може реагувати на Естонію чи на Швецію. Тому зараз ставити Україну в приклад. Плюс, дійсно, попередні 5 років президентства Порошенка були витрачені більше на переподіл ринку газу, на легалізацію Медведчука, але він не був використаний якраз таки на реформування країни, на посилення військове, на посилення економічне. Тому тут мінус і гол в свої ворота. Аналогічна ситуація зараз з Зеленським, який з лозунгами перестати стріляти обіцяв шукати мир. Поки що цього миру ми теж близько не бачимо. І, скажімо так, націленість депутатів, подивіться на Міжнародний комітет по міжнародних справах. Це просто безлад якийсь, і це безглузда, безпрофесійна поведінка частини просто школярів, яких туди набрали за оголошеннями, які зараз намагаються вершити державну політику, які насправді там навіть в жодному з посольств ніякого місця не займали і до кінця не розуміють, як ведеться міжнародна політика. Єдині міжнародні візити, які в них були, це виїзди в Туреччину чи Єгипет. Тому очікувати від цих людей якоїсь стратегічної політики звільнення наших територій через міжнародні інструменти, поки що не приходиться. Але тим не менше, ситуація сьогодні витримується більше на наших західних партнерах, чим, наприклад, на наших инструментах. Вы знаете, 2 июня состоится визит главы Офиса президента Андрея Ермака с министром иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой в Германию. И до этого вот мы с Василием Моканом говорили, значит, про международные майданчики новые, на которых бы обсуждался вопрос временно оккупированного Крыма. Вот вы как видите, какой там должен быть майданчик, какой это должен быть формат? Дивіться, насправді формати від міст не міняються. Нам ж пам'ятаєте, колись в Мінську пропонували альтернативу одне з міст Казахстану, потім там Париж, Берлін. Важлива присутність світових лідерів. Якщо ми один на один з Путіним будемо вирішувати питання звільнення наших територій, нам смерть. Просто і політично, і економічно, і фізично. І це треба розуміти. Максимальна кількість лідерів сильних світу цього повинна бути залучена. І цього не треба боятися. Треба робити сильні політичні кроки, а не намагатися
переграти, дивлячись Путіну в очі, да, як говорив Зеленський. Поки що ці очі, крім безодні, там нічого не мають. Явно сентиментів до України в них точно немає. Їхня задача – наше знищення. Тому потрібно використовувати ці міжнародні коаліції, щити так звані, які будуть допомагати нам захиститися. То якраз таки ті червоні лінії, які Захід намалював в Україні, через які Путін не перейшов, зроблені ж не нами. От, на це треба реалістично дивитися, точно так же і щодо звільнення. Аналогія 91-го року, коли за рахунок санкцій, закритості Заходу від Росії, падіння цін на нафту, Росія, чи Радянський Союз прийшов до розпаду, це якраз такий інструмент і аналогія того, як на Росію можна натиснути. Нам не треба, щоб вони розвалювалися, це їхні проблеми, але нам треба, щоб вони звільнили наші території. Український Крим, український Донбас, український Луганськ. Тому якраз таки тут зараз потрібно бути активнішими і треба скористатися тим, що грошей від надходження від цін на нафту зараз в них менше. Їм зараз точно не до нас. І це шанс, якраз таки, яким точно треба скористатися. В Комитете Верховной Ради провели рабочее заседание, кстати, по Крыму. И вот, как сообщает народный депутат от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин, среди прочего обсуждались и изменения в 10-й раздел Конституции Украины. Давайте послушаем. Провели зустріч робочої групи щодо територіального устрою Криму, погодили план подальших дій. Серед ключових наступних кроків: актуалізація статистичних та інфраструктурних даних, врахування демографічних змін, що відбулися з моменту окупації, напрацювання юридичного шляху виписання частини про Крим в акті щодо районів, початок системної роботи над базовим рівнем адміністративно-територіального устрою Криму та 10-м розділом Конституції. Ну, на самом деле вопрос крымско-татарской национально-территориальной автономии звучит все годы независимой Украины. А вот как вы считаете, при каденции Зеленского реализуется ли право крымско-татарского народа на самоопределение? Дивіться, ну це базова річ, яку давно треба було вирішити. От, і я думаю, що діалог навіть не повинен йти. Те, що депутати витрачають час для того, щоб поновити статистичні дані, якась пуста трата часу, і виглядає це більше як імітація реальної роботи. Насправді потрібно сьогодні судами просто завалювати будь-яку діяльність Росії на територію Криму. Тому що ця діяльність, вона а, протизаконна, б, вона небезпечна не тільки для жителів півострова і України, а вона небезпечна взагалі для Європи. Тому що Росія там робить просто військову базу. Росія туди напічкує максимальну кількість зброї, Росія будує якраз такі військові споруди, Росія намагається мілітаризувати максимально Крим, який просто навіть після звільнення може бути просто нездатним розвиватись там інвестиційно, соціально, інфраструктурно і далі. Тому якраз таки депутатам треба займатися тим, щоб паралізувати будь-яку діяльність Росії на нашій території, а не перераховувати стало більше населення, менше чи ще щось. Треба робити так, щоб там не отримували російські паспорти, а хотіли отримувати наші, щоб цей паспорт був більш конкурентно здатним, щоб перетин територію кордонів на територію України був легшим, щоб він якраз таки був максимально автоматизованим, щоб голови людей, які живуть сьогодні на півострові, були більше з Україною, аніж з Росією. Ось цим треба займатися. А перераховувати статистичні дані, мені здається, справа не хитра, для цього в Раду не треба було обирати. Но вы не ответили на мой вопрос. Вы не ответили на мой вопрос. Стоит ли все-таки надеяться нам, что как бы при этой каденции вопрос этот будет решен автономией? Дивіться, я відповів за себе, як я бачу, так? Тобто, що це 100% потрібно робити було вже давно, і якщо зараз є така змога, в них є більшість, то це треба вже робити. Чи зробить це Зеленський, це питання до нього, бо це питання принципове, візіонерське. Чи хоче він цього? Чи він імітує? От, якщо він дійсно хоче, якщо він готовий це робити, чому ні? В нього є тотальна більшість, він це може рішення прийняти одразу, от, не заграючи з електоратом, не обіцяючи лишній чи зайвий раз на камеру, а просто взяти і зробити, і це нормально. Дуже дякую вам. Микола Дякую Давидюк, политолог, был гостем нашей студии. Дуже дякую. И давайте сейчас подключим к нашей беседе члена Меджлиса крымско-татарского народа, руководителя крымско-татарского ресурсного центра Искендера Бариева. Мы выше уже с нашими
гостями несколько раз упоминали тему воды, недостатка воды на территории временно оккупированного Крыма. И вот продолжим эту тему с ним, потому что в оккупированном Крыму рекордно низкий уровень воды в водохранилищах. Однако, по словам оккупационного чиновника Игоря Вайля, проблем с водоснабжением нет. И вот что сказал оккупационный чиновник. Давайте его послушаем. Ми бачимо Сімферопольське партизанське водосховище, які забезпечують місто Сімферополь і Сімферопольський район. Але сьогодні запаси становлять близько 29 мільйонів кубометрів води. Так, є певні складнощі для роботи водогосподарського комплексу, але це не в перший раз. Це у нас історично так склалося. Тому ніякої надзвичайної ситуації із забезпеченням міст і районів Криму на сьогоднішній день немає. Эскендер ага, селям алейкум. Алейкум селям. Джумлемский. Эскендер ага, насколько сложной остается ситуация с наполняемостью водохранилищ оккупированного Крыма? Однозначно она остается сложной, и дело в том, что количество воды именно в водохранилищах уменьшается, а не увеличивается, и поэтому оккупационная власть всячески предпринимает различные меры. Вот совсем недавно они начали вести трубопровод с Ивановского водозабора. Кроме того, они максимально пытаются качать воду с подземных озер. Это на самом деле, если мы будем рассматривать с позиции экологии и с позиции сейсмичности, это может привести к локальным таким сейсмическим проблемам. Мы знаем, что уже на протяжении нескольких лет они качают воду в Советском районе, потому что в Советском Нижегородском районе там действительно есть подземные озера, и выводят в Северокрымский канал, и таким образом распределяют на Феодосию регионы. Поэтому здесь однозначно можно сказать, что Тайганское водохранилище, там очень большие проблемы. На самом деле проблемы и в Ваянском водохранилище, в Симферопольском. По сути дела, на самом деле воды остается еще в марте месяце говорилось, что до 30%. Но дело в том, что вода потребляется, вода уходит, осадков на самом деле очень мало, не соответствует тем показателям, чтобы можно было компенсировать, или чтобы вода естественным образом наполнялась, вернее, водохранилища водой наполнялись. Ну и здесь я хочу обратить внимание, что уже есть посылы, и уже об этом говорят, что уже в городе Симферополе начали подавать воду по часам. Поэтому здесь однозначно, и мы видим и на дипломатическом уровне действия Российской Федерации, которые всячески пытаются давать посылы определенные, чтобы возобновить подачу воды именно по Северокрымскому каналу, именно Днепровской воды. Но, возможно, ваш ресурсный центр подсчитывал, или вы занимались этим вопросом? На какое время все же может хватить водных запасов в Крыму? Дело в том, что на самом деле у нас есть группа экологов, которые занимаются этим вопросом, собирают этот материал. Мы планируем в конце мая специально провести, сейчас я не готов сказать, чтобы более точно сказать, потому что мы к этому будем возвращаться и будем проводить специальную сессию Крымского дискуссионного клуба. Но то, что ситуация катастрофическая, это однозначно. Это первый посыл. И второй, который я бы сказал, посыл, что просто подать воду по Северокрымскому каналу тоже нежелательно и невозможно, потому что это создает достаточно серьезные экологические проблемы. Вода начнет в первую очередь не по каналу, а будет уходить в подпочвенные пространства, и таким образом будет происходить определенный дисбаланс, потому что произошло накопление солей. Но об этом еще специалисты будут говорить, и я бы сейчас воздержался от более таких точных комментариев. Мы к этому вернемся в конце мая, в начале июня. И, Эскендер ага, вы знаете, некоторое время назад представители гражданского формирования Аскер говорили, что им поступала информация, что на территории Крыма, значит, чистят Северокрымский канал от камышей. И мы здесь слышали, и вы об этом знаете, как из уст некоторых народных депутатов Украины из правящей партии тоже звучали тезисы о поставке воды на территорию Крыма. Одни даже говорили, что нужно ее продавать по цене газа. Вот о чем это говорит и что будут делать крымские татары, межи крымско-татарского народа, если все же такое решение будет принято?
На самом деле, конечно же, оккупационная власть и в целом Российская Федерация, она очень заинтересована и очень нуждается в восстановлении или возобновлении воды на территории оккупированного Крыма. Я считаю, что это вопрос номер один на уровне с вопросом отмены санкций. И действительно, это большие проблемы, и они будут принимать различные меры. Какая цена будет возобновления подачи воды по Северокрымскому каналу? Это, конечно, очень сложный вопрос, потому что это могут быть и различные манипуляции, скажем, с политзаключенными крымскими. Это могут быть и различные манипуляции, в том числе и с какими-то вопросами, связанными с крымско-татарским народом на территории Украины, материковой части Украины. Это и вопросы, которые могут быть связаны с определенными, там, я не знаю, ценовой политикой и так далее. Но при всем том, я считаю, что тема воды, она должна быть только на уровне вопроса деоккупации Крыма и полного освобождения Крыма. И поэтому здесь, конечно же, я не могу сейчас однозначно говорить за весь Меджлис, но я скажу свое субъективное мнение, потому я считаю, что Меджлис должен отстаивать позицию не подачи воды в Крым, не потому, что мы выступаем против наших соотечественников, нет, а потому, что оккупанты в соответствии с Женевской конвенцией, 4-й Женевской конвенции, обязаны обеспечивать, раз они контролируют эту территорию. И поэтому это один из ненасильственных способов деоккупации Крыма, потому что мы против насильственных каких-то действий, мы за то, чтобы была системная политика через экономические санкции, через дипломатические взаимоотношения и через, соответственно, блокаду экономическую и, соответственно, блокаду ресурсную. Искендер Аға, вот уточняющий вопрос. Воды не хватает питьевой или же все-таки не хватает воды для каких-то промышленных предприятий или военных баз? Ну, относительно питьевой воды предполагали, что до августа месяца там должно вполне хватать. Наша задача как раз-таки настаивать или убеждать все международное сообщество, что вода, которая поступает в Крым или возобновление воды, в первую очередь будет обеспечивать работу, скажем, вооруженных сил Российской Федерации, оккупационных властей, там, и в том числе будет способствовать увеличению или завозу населения из Российской Федерации. Поэтому, в принципе, для обеспечения водой гражданское население и больниц воды, во всяком случае, до осени вполне должно хватить. Çok sağ olun. Искендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра, был с нами на прямой связи. Ну а мы прерываемся буквально на несколько минут. Далее продолжим нашу беседу с следующими нашими гостями. Не переключайтесь, Коршкенджи.